Зимолюбка зонтична – вічно-зелена реліктова рослина, що існувала ще у дольодовиковому періоді. Цей вид зберігся у теплому Дністровському каньйоні тільки на деяких схилах північної експозиції. Вид внесений до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Внесений до переліку рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення, видів рослин на території Тернопільської області. Збереження цього виду та його середовище існування є важливим завданням для захисту біорізноманіття та екологічної рівноваги.